Станом на грудень Юлії Тимошенко підтримують понад 16% українців, чинного президента Петра Порошенка – майже 14%. На третьому місці – шоумен Володимир Зеленський із рейтингом у 8,8%. Майже впритул до нього Юрій Бойко. Його підтримують 8,4% українців, по майже 7% у Олега Ляшка та Анатолія Гриценка. За 4 місяці найбільше зріс рейтинг у Петра Порошенка – з менше ніж 8% станом на початок вересня до нинішніх майже 14%. Тож соціологи прогнозують фінальну битву між двома кандидатами – нинішнім президентом і лідеркою БЮТ Юлією Тимошенко.